Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. На кількох вулицях Миколаєва змінили схему руху. Виставку «Блокпост пам'яті» відкрили у обласному центрі туризму. В четвертому сезоні муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграє з «Прометеєм». Сьогодні на центральних вулицях Миколаєва встановлювали дорожні знаки відповідно до зміненої схеми руху. Дві вулиці з одностороннім, одна з двостороннім. Поворот наліво з Пушкінської на Адміральську без змін заборонено. Деталі у матеріалі. Вулиця Шевченка одностороння в напрямку від Пушкінської до Московської. Нововведення почало діяти 4 березня після встановлення відповідних знаків. А це вулиця Адмірала Макарова, яку теж рішенням виконкому зробили односторонньою в зворотному напрямку від Московської до Пушкінської. Нові знаки не встановлені. Водії їдуть в обидва напрямки. Якщо це розвантажить центр міста, буде, звісно, дуже зручно. Але з іншого боку, це тимчасові труднощі. І, скоріше за все, людей, що не звикли, буде штрафувати поліція. Але загалом, гадаю, що нічого страшного, аби це було зручно для людей. Екіпажі патрульної поліції поки не штрафують, говорить Віталій Душко, а допомагають водіям зорієнтуватися на дорозі. Зокрема, на вулиці Шевченка, де нововведення вже почало діяти. Встановлені додаткові дорожні знаки, які попереджають водіїв, що попереду впроваджена нова схема дорожнього руху і водії повинні бути обачними та обережними. В першу чергу ми націлені на попередження, але якщо деяких водіїв, все ж таки, можливо, будемо притягати до відповідальності за порушення цих знаків. Частина Паркової, колишня олійника, тепер з двостороннім рухом – від проспекта Богоявленського до вулиці Миколаївської. Також планували дозволити поворот наліво з Пушкінської на Адміральську – напрямок руху з мікрорайону Соляні. Поки це рішення в силу не вступає. Можливо буде здійснювати цей поворот, коли буде комплексно організовано і реконструйовано дану ділянку дороги. Це від вулиці Набережної або від Інгульського моста до вулиці Адміральської. Там треба зробити заїзний карман для заїзду громадського транспорту, тим самим вивільнити одну із смуг дорожнього руху, для того, щоб безперешкодно можна було здійснювати цей лівий поворот. Що стосується з головної магістралі, поворот наліво, я думаю, що стосується повороту з головної магістралі наліво, то це буде колапс, на мій погляд. Я потримався від цього рішення. Гадаю, краще зробити правильне кільцювання руху та довести до ладу дорожнє покриття. Дмитро Попов говорить, роботи на цій ділянці почнуться після виготовлення проєкту реконструкції. Головна мета цих змін – розвантажити центр міста. Односторонній рух по обох вулицях Адмірала Макарова та Шевченка буде діяти з 5 березня. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Особисті речі загиблих у російсько-українській війні бійців, книга пам'яті полеглих за Україну та інші експонати представлені у виставці «Блокпост пам'яті», яка сьогодні відкрилась у Миколаївському обласному центрі туризму. Андрій Нілов – учасник бойових дій на сході України. Чоловік потрапив до першої хвилі мобілізації, служив водієм у 299-й бригаді тактичної авіації. Андрій Нілов – один із тих, хто пам'ятає Дебальцеве та так званий «Зелений коридор Іловайську». Ми заїхали в зону через Старобешеве. Нас під конвоєм росіяни почали проводити по полях, збирати поранених, загиблих, займалися евакуацією. На виставці «Блокпост пам'яті» не вперше, відвідував у інших містах. Про емоції говорити не хоче. Знайомо. Воно, коли фотографії дивишся, знайоме місце. Але знайоме, тому що горбочки знайомі. А так, коли ми їздили, воно ще інший вигляд мало. Воно ще горіло все. А коли згадуєш ситуації, це і спека, і запах. А фотографії є сильні, звичайно. Серед відвідувачів виставки – учасник бойових дій на сході України Олександр Кротик із сім'єю. Чоловік служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Говорить, виставка – це частинка історії, в якій він також брав участь. Це пам'ять. Якщо немає пам'яті, то не буде майбутнього. Коли люди пам'ятають те, що було,
вони на цьому роблять якісь висновки. Певно, що я впевнений, що люди вже більше не захочуть такого повторити і будуть все робити в протилежному напрямку. 36-та окрема бригада морської піхоти від початку війни втратила 47 бійців. В експозиції особисті речі чотирьох військовослужбовців 1-го, 503-го та 137-го окремих батальйонів морської піхоти. Один з них – військовослужбовець, підполковник Загребельний. Людина дуже легендарна, вийшла з Криму в складі 36-ї бригади берегової оборони. Сьогодні його дружина покійного підполковника Загребельного проходить службу в нашій бригаді і надалі. В цьому році була п'ята річниця загибелі офіцера, і мати загиблого з рідною сестрою загиблого мали змогу приїхати на місце загибелі. Він загинув разом з старшим сержантом Корнєвим, який також сьогодні представлений в цій експозиції. Загинули в бліндажі від вибуху снаряда. Дуже важливо, що за 5 років після загибелі сина мати мала можливість побувати на тому місці, де він загинув. Місці в село Талаківка, Донецька область. Протягом 2019 року виставку «Блокпост пам'яті» у різних містах України відвідало 100 тисяч людей, розповідає автор експозиції Павло Нетьосов. Її зібрано із речей, наданих родичами загиблих та знайдених на передовій учасниками місії «Евакуація-200». У Миколаєві представлено понад 500 експонатів. Перший експонат з'явився 3 вересня 2014 року. Ми були на окупованій території, працювала пошукова група, і ми забрали деякі речі з поля бою з Савур-Могили. Саме з цього часу ми збирали експонати, а потім вони зайшли в велику виставку в Національний військово-історичний музей і в таку маленьку пересувну. Але вони всі справжні, тут немає жодної речі, про якої не можна розказати якусь історію. Шолом та елементи набоїв заплавлені у калюжу алюмінію, який витік зі згорілої БМП 30-ї механізованої бригади. Перший експонат знайдений пошуківцями місії «Евакуація-200». Ідея привести виставку до Миколаєва виникла майже рік тому, говорить організатор Сергій Гусіді. Тут експонати подій Дебальцево, Іловайськ, Савур-Могила. Це експонати наших загиблих побратимів. Це події, які були 14-15 рік. Це проєкт «Евакуація 200», де група волонтерів наших побратимів на сірій зоні, на нейтральній зоні шукали полеглих наших побратимів і повертали їх на рідню землю. Виставка триватиме до 7 березня у Миколаївському обласному центрі туризму. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївська школярка отримала листа від королеви Великої Британії Єлизавети II. 11-річна Юлія Зюкіна привітала монархиню з днем народження та отримала від неї відповідь з подякою. Юлія навчається у загальноосвітній школі номер 17 у 6 класі. Листа дівчинка підготувала з нагоди дня народження королеви у квітні. Відповідь отримала у червні 2019 року. Лист Єлизавети II Юлія тримала у секреті. Однокласники та вчителі донедавна про це не знали. Вважає лист королеви сімейною реліквією. Не хотілося, щоб всі про це знали, знали про це тільки сім'я більш. А потім вже, коли моя вчителька показала листа іншим дітям, то вже вони впізнали. І, спочатку не хотілося більш говорити, тому що хотілося сказати спочатку близьким, а потім вже однокласникам і друзям. У листі дівчинка розповіла королеві про себе та свою родину. Запросила до України та розповіла про мрію відвідати Англію. Я в ній ще не була, але коли виросту, хочу вже побувати. І дуже хочу туди поїхати. Мені цікаво там все, тому може я в своєму листі королева, коли вона може буде подорожувати по світу, то вона може приїхати до нас в Україну. Цікавість Англії у дівчинки від дідуся. Саме 58-річний Ігор Толокнов розповідав онуці цікаві факти про країну Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Тому сам запропонував привітати королеву з днем народження. Ну, знаєте, я безумний дідусь. Ви знаєте, я шалений дідусь.
Це моя єдина онука, тому ставлюся до неї дуже трепетно. Ми її вчимо тільки одному – думати. У нас є така традиція. Я їй часто розповідаю про різні місця, і в тому числі про Англію. Я колись був у Лондоні, ділився враженнями. Крім того, ми зібрали невелику добірку в рамочках, зробили колажі Англії, монети. І я їй розповідав про Англію, про ці монети, що за кожною монетою історія, що написано, чому пишеться королева Регіна. Коли отримали листа, сумнівів не мали. Він оригінальний. Підпис вона не ставить. Це дуже рідко на якомусь знімку або листі. Тобто вони прочитали, вона схвалила і Фрейлі напише. Інше все в оригіналі. Сам штамп Royal Mail, королівська пошта, ніяких марок там. Екслібрис королева друга Регіна і так далі. Реєстрація. Майбутньому дівчинка мріє відвідати Англію, побачити Букінгемський палац, Бігбен, Стоунхендж та особисто поспілкуватися з королевою Єлизаветою II. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 28 журналістських нарисів, присвячених жінкам Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували книгу журналістки Наталії Христової «Миколаївські Мадонни». Ірина Пак, 25 років, художня керівниця дитячо-юнацького театру танцю «Ритми планети» імені Василя Пака. Жінка давно знайома з авторкою. Ірина Пак каже, ця книга – великий подарунок до Міжнародного жіночого дня. Це не тільки подарунок, це ще й сюрприз. Для мене було певною несподіванкою дійсно дізнатися про те, що я героїня цього видання. І тому це було настільки приємно, хвилююче. Це просто чудове свято на 8 березня. Я завжди говорю правду і тому дійсно кажу, я не прочитала ще жодної літери з цієї книги. Під час презентації книги ведуча Інга Хоржевська розповідає про диригентку Миколаївського жіночого академічного хору Світлану Фоміних, яка померла у 2009 році, і яку Наталія Христова також згадує в своїй книзі. Большая награда то, что сегодня женский академический хор имени Светланы Фоминых живет, работает и также продолжает собирать награды со всевозможных фестивалей хорового пения, хорового искусства. Інга Хоржевська говорить, збереглося відео виступу хору, яким на той час диригувала Світлана Фоміних. В одному з своїх нарисів згадується поетеса Тетяна Фурсова. Жінка говорить, Наталія Христова обожнює своїх героїнь. Ось зараз ми стали свідчителем того, що рамки журналістки Наталія Христова переросла. Навіть дуже хорошої журналістки. На наших очах відбувся, так сказати, перестройка, як кажуть автомобілісти, перестройка в другий ряд. Тобто це нечто із ряду вон виходяще. В хорошому смислі цього плохого слова. Таміла Бугаєнко очолює Миколаївську обласну спілку жінок України. Нараз про неї є в Миколаївських Мадоннах. Жінка говорить, ще не читала книгу, але має здогадки, про що йтиметься у нарисі про неї. Написали, мабуть, про мене, про той період, коли я була заступником мера, і коли саме з гуманітарних соціальних питань, це було дуже складний період, коли у нас по вулицях бігли діти без хатки, коли у нас не виплачували заробітні платні вчителям і лікарям, коли збиралися лікарі, приходили на площу нашу центральну і говорили про те, що ми хочемо просто їсти елементарно. Це були складні часи, і ми тоді вистояли, ми тоді робили все для того, щоб пом'якшити соціальну цю напругу. Дуже красиво названа книга. Жінку назвати Мадонною – це дуже красиво, дуже шляхетно, на мій погляд. У книзі «Миколаївські Мадонни» згадуються художниці, поетеси, викладачки, актриси, журналістки тощо. Книга поділена на три частини – «Мої Мадонни», «Історії кохання» та «Про долоні батьківської любові». Нариси писались протягом 2002-2018 років. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Передостання команда турнірної таблиці проти новачка Суперліги. 5 березня муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» гратиме проти «Прометея» з Кам'янського.
У турнірній таблиці корабели перебувають на 8-й позиції. У 24 матчах миколаївці здобули 6 перемог. Спортивний клуб «Прометей» має 16 перемог у 23 матчах і посідає друге місце. Цього сезону команди зустрічалися тричі. У першому колі Суперліги 9 листопада на паркеті спорткомплексу «Прометей» сильнішими були господарі – 115-86. Тоді найрезультативнішим гравцем матчу став американський баскетболіст «Прометей» Ренді Калпепер, який здобув 30 очок та зробив 12 результативних передач. 30 листопада команди зустрілися вдруге в рамках Суперліги. Тоді миколаївці поступилися у себе вдома – 73-92. А найрезультативнішими гравцями матчу стали баскетболіст Миколаєва Квентін Петерсон – 22 очки та 7 результативних передач, і гравець «Прометея» Майкл Майерс – 19 очок та 7 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. 19 січня команди зустрілися втретє. Тоді миколаївці поступилися – 90-77. А найрезультативнішими гравцями матчу стали баскетболіст Миколаєва Квентін Петерсон – 28 очок та 8 результативних передач, і баскетболіст «Прометея» Деон Едвін – 21 очко та 7 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. Матч Миколаєва та «Прометея» відбудеться 5 березня в миколаївському спорткомплексі «Надія». Старт зустрічі о 19:00. На цьому випуск завершено. Гарного вечора.